Дорога громада, сьогодні хочу звернутися до цих хлопців і дівчат, які від сьогодні стають вартовими нашої громади. Ви сьогодні починаєте служити і захищати. Захищати спокій чернівців і чернівчан. Я хочу, щоб ви пам'ятали, що ваші помилки будуть сіяти зневіру. Я хочу, щоб ви пам'ятали, що перед законом всі рівні. Я впевнений, ми будемо вами пишатися, бо такими, як будете ви, такими скоро буде наша держава. Нехай береже вас Господь.